Олесь Гончар, а з маличку Олександр Біличенко, народився 3 квітня 1918 року. У 8 років Сашко пішов до школи. Та оскільки в класі вже був один Сашко, вчителька мови запропонувала кликати майбутнього письменника Олесем. А чому саме Гончар? З 3 років після смерті матері маленького Сашка забрали до себе дядько з дідусем та бабусею. З того часу з батьком він не бачився. Якось надумали познайомити хлопця з батьком. Рідні думали, що тато, побачивши, який гарний хлопець росте, вирішить залишити його в себе та віддати в школу в Дніпрі, а не залишити в селі. Однак знайомства не склалося. Сашко стояв посеред батьківської хати, а Терентій, батько, його не помічав, не підійшов, не обійняв, навіть нічого не запитав. Це і стало причиною, що Сашко став гончарем. Прізвище рідних по маминій лінії.